Тристороння контактна група наразі не досягла компромісу щодо виборів на окупованих територіях. Представники Росії, Луганська, Донецька згодні лише на мажоритарну систему, натомість Україна наполягає на пропорційній. У нас абсолютно діаметрально протилежні позиції. І виходячи з сьогоднішнього дня, мені дуже важко сказати про те, що в межах цього року вдасться досягнути якихось, бодай, мінімальних зрушень з місця. На перемовах у Мінську також намагається узгодити звільнення заручників. Зокрема, передбачено обмін списками. Учасники контактної групи обговорюють розмінування територій і як уникнути екологічної катастрофи, що її може спричинити підтоплення шахт. Докладніше про мінські перемови вже у вікнах о 22-й.